Доброго дня усім аграріям-буряківникам. Посівна 2020 вже добігає свого завершення, і агрономів починають турбувати інші питання. Одне з таких питань – це правильний, своєчасний і ефективний захист посівів цукрового буряка від бур'янів. Класичну схему захисту ми коментувати зараз не будемо, а от декілька слів про систему Conviso Smart я хотів би сказати. Ця система, як ви знаєте, розроблена компаніями КВС і Bayer, і протягом останніх декількох років дуже успішно розвивається в Україні і в інших країнах світу. За цей час накопичився деякий досвід, і ось певними спостереженнями, певними порадами із цього досвіду я і хотів би зараз із вами поділитися. Отже, як ви знаєте, система Conviso Smart передбачає дві обробки гербіцидом Conviso 1 у дозі по 0,5 літра на гектар. Індикаторним бур'яном для нас є лобода біла, а критичною фазою розвитку цього бур'яну, коли вже треба вносити гербіцид, є фаза першої пари справжніх листків. Все наче просто, але польова практика разом із погодою інколи приносить питання. Одне з таких питань – температура. Інколи за холодної весни можна спостерігати, що перші рослини лободи вже мають фазу початок першої пари, тобто пора робити обробку, але погода ще досить прохолодна. Як краще робити в такому випадку? Для першого внесення гербіциду рекомендуємо дочекатися, щоб середньодобова температура становила 10 градусів чи більше, як ви бачите зараз в наших рекомендаціях. За холодної погоди бур'яни, як і культура, власне, розвиватимуться не надто швидко, тому боятися надмірного переростання в цьому випадку не варто. А от наслідки холодового стресу після обробки ми зведемо до мінімуму. Тому ми рекомендуємо декілька днів в таких випадках зачекати. Нагадаю вам, що ці та інші рекомендації викладені у друкованій інструкції з використання системи Conviso Smart, яку ми щороку доповнюємо та оновлюємо. Отримати таку інструкцію можна у представників компанії КВС Україна або компанії Bayer, або на сайті convisosmart.kvs.ua, як ви бачите зараз на екрані.